Медична оптимізація на Буковині закривають єдину на кілька населених пунктів лікарню. І вже із 1 квітня людей залишають без будь-якої медичної допомоги. Сьогодні пацієнти вийшли на протести, навіть перекрили дорогу. Все бачили мої колеги. Євдокія Боднарашик у лікарні – частий гість. Жінка проходить курс хіміотерапії. Після процедур в обласному медзакладі кілька днів обстежується за місцем проживання. 4 місяці ходила на хімію, всі 4 місяці, та як тиждень я, ну там пару днів на хімії, тиждень я тут, мене кололи, прочищали печінку, серце підтримували. Та невдовзі ці процедури жінка робити не зможе, селищну лікарню ліквідовують. Так вирішили в районі. Є прийнятий наказ, хоча цього наказу навіть ми не маємо, є прийнятий наказ, відповідні звернення є, наказ щодо ліквідації, скорочення філії центральної районної лікарні. Це виходить вся друга ланка. Берегомета разом з ним ще 5 навколишніх сіл уже з 1 квітня залишиться без педіатрів, гінекологів, хірургів та стоматологів. Ніде буде здати аналізи чи зробити флюорографію. Кожен день черга, вона що приймає, ладно би не було людей, але настільки людей багато в цих двох лікарів, що ми не встигаємо попасти, то як ми можемо попасти ще у Вижницю, як можна закрити гінеколога? Уже з квітня по медичну допомогу пацієнти їздитимуть до Вижниці, це за 20 кілометрів. Люди обурені, їхньої думки ніхто не спитав, тож прийшли відстояти лікарню. Мені треба робити перев'язки чоловіку, я годна ходити до Вижниці водно і платити. Кожна людина в хаті має якусь біду, той палець, той руку, той то, що відрізав, той що, ви розумієте? Кожна хата має якусь біду. Без роботи залишається більше як 10 лікарів, технічний персонал, медсестри. Протягом 3 місяців вже дані списки на скорочення в обласну профспілку, в районну профспілку. Нас ніхто не повідомив, на профспілкові збори нас не запросили. Пропонувати якісь трудовлаштування зараз в районі лікарні нам ніхто не пропонував, ніхто нас не запрошував. Обурені люди вирішили перекрити дорогу, вимагали приїзду головного лікаря Вижницької райлікарні. Мовляв, саме він підписав наказ про ліквідацію. Та навіть через годину той не прибув. Телефоном журналіста він пояснив, ліквідація – вимушений крок, бо утримувати лікарню просто ні за що. Майже 800 тисяч в місяць, а зараз на фінансування, на утримання тої лікарні просто немає грошей. Пацієнтам надається допомога Вижницької центральної районної лікарні. Люди вирішили зібратися ще раз наступного тижня, проведуть селищні збори. Приїхати пообіцяли районні та обласні чиновники. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.